Такого потім Поляков поздравлю в наступному відео, зараз грамо спит на рекорді, Fit Frame Prism 2, зараз на пробі Roots Pocket Rift спит, з Рейлікаром середо. Тільки ви бачите моя партія, не чекаю посібнего, саме на максимум, так би розпочнемо. Yeah!
Da vidimo či je to rekord, ali ne. Je. Svetavni rekord, bravo, super. Pozdrav pa se vidimo naslednjič.